і тут будують школу, садочок, мабуть, вже в слідуючому році вони будуть вже працювати, дітки будуть ходити сюди. Це так, ось так будується. Ну, а це теж будинок. Сьогодні день хороший, грає все, як весною. Соборно, от такі ями на дорозі розбита дорога і тротуар. Такі ями тут на дорозі по соборній ідуть.